Сьогодні о 5-й годині ранку в районі центрального ринку на перехресті вулиць Шевченка та Першотравневої сталася потрійна ДТП. Фура зіштовхнулася з автобусом та хлібовозом. Задля безпеки населення та уникнення небезпечних ситуацій поліцейські перекрили частину Першотравневої. В результаті зіткнення жінка-пасажир хлібовозу отримала травми. Сьогодні близько 5-ї ранку по вулиці Першотравневій міста Кременчука сталася дорожньо-транспортна пригода за участі трьох транспортних засобів – вантажного автомобіля «Скання» з напівпричепом, також автомобіля «Газель» та автобусу. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пасажирка автомобіля «Газель», жінка 1967 року народження, була госпіталізована до лікарні з травмами різної ступені важкості. На даний час на місці ще працює слідча оперативна група, встановлюються всі обставини ДТП. Також слідчими вилучено як відеореєстратори, а також вилучено відео, яке зафіксувало момент дорожньо-транспортної пригоди. Аналізуються всі відео, які є, задля встановлення винуватця даної дорожньо-транспортної пригоди. На місце події одразу прибули і працівники ДСНС. Першочерговими завданнями спеціалістів були знеструмлення автівок та видалення 400 літрів пального з проїжджої частини, яке витікало з баку вантажного автомобіля «Сканія». По прибуттю вогнеборцями було встановлено, що виник розлив дизельного пального близько 400 літрів на проїжджу частину. Щоб запобігти та уникнути пожежі, рятувальники провели змивання паливно-мастильних матеріалів з проїжджої частини, а також перекрили подачу газу в газелі і провели знеструмлення, відключили електроживлення акумулятора в кожному автомобілі. Участь у ліквідації наслідків ДТП брали і працівники КТП 1628, які задля безпеки засипали дорогу піском. Ми приїхали, бригада у нас 5 чоловік, приїхали з машинами, засипали, устраняли. Зараз відгонять у нас фуру, ми ще досипемо. Наразі слідчі встановлюють причини та винуватців аварії. Завдяки системі відеоспостереження «Безпечне місто» правоохоронці мають відеоматеріали транспортної пригоди як доказ під час розслідування. Поліцейські вкотре звертаються до водіїв з проханням дотримуватися правил дорожнього руху та не перевищувати швидкість. Кременчуцькі правоохоронці нагадують водіям та закликають дотримуватись правил дорожнього руху, також дотримуватись водійської етики і не порушувати швидкісний режим. Основна причина всіх дорожньо-транспортних пригод, які стаються в нашому місті, це саме порушення швидкісного режиму. Водій не встигає зорієнтуватися на дорожній обстановці, в результаті чого відбувається зіткнення. В даному випадку автомобілі отримали механічні пошкодження. Найсильніше механічні пошкодження отримав автомобіль «Газель». На даний час встановлені всі водії транспортних засобів. Транспортні засоби в подальшому будуть вилучені на період слідства. Дарія Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.